Цю бойову гусеничну наземну платформу розробили в Тернополі та назвали «Мураха». Нам треба туди послати своїх спеціалістів, допомогти їм розібратися. Як повідомили розробники проєкту, роботизовані комплекси, дистанція управління апаратом 15 кілометрів та більше. Зазначається також, що комплекс на 80% складається з деталей українського виробництва. І він може бути як логістичним роботом, транспортуючи вантажі, зокрема і поранених, або ж перетворюватись в бойовий дрон із автоматизованою турелью, обладнаною крупнокаліберним кулеметом. Доставляти такий дрон у місце висадки можна як на автомобілі, так і на пікапі. Адже мобільність та швидкість розгортання – це фундаментально важливі речі. Я думаю, що ефект неочікуваності, на який вони сподівалися, в принципі, ну, не виконав тих задач, які перед російською армією терористичною ставили в Кремлі. Чи це друга хвиля буде? Ну, мені здається, що нам сьогодні треба просто це все оцінювати з позиції постійної напруги і спроби з боку агресора максимально розтягнути наші сили. Тому в моєму оцінці, так, якщо тактично говорити, то, в принципі, перша хвиля, як ви говорите, вона дійсно відбилася, але враховуючи, що нам не вдалося їх вибити за кордон, то, очевидно, ця хвиля таки продовжується, і просто-напросто вона буде зараз змінювати інтенсивність. Ну і, звісно, загроза в тому, що і ще окремі ділянки, про які говорив і президент України, про які говорять і в головному управлінні розвідки, такі плюс державні прикордонні служби, такі ризики, на превеликий жаль, залишаються, і відповідно, це також нас мусить додатково мобілізовуватися і використовувати наші резерви для того, щоб стримувати ворога і не дати можливості навіть на рівні, скажімо так, у цих тактичних задач виконати їхню оцю місію. Тому що, в принципі, станом на сьогодні, з того, що можна оцінити, що захопити якісь великі міста – станом на сьогодні і ближче там час, в принципі, російська армія такої змоги не має. Але створювати біду, так як оце відбулося в суботу, по Харкові, на превеликий жаль, в Росії таких можливостей є поки що ще достатньо. Ми всі пам'ятаємо, як харківську операцію описували аналітики. Вони казали, що метою цієї операції не є захоплення міста мільйонника, а радше створення буферної зони, відтягнення військ на цей кордон. Про буферну зону два слова. Дуже цікавий факт. Між Ростовською областю Росії та окупованою Луганською і Донецькою областями, це там регіони так званих ЛНР і ДНР, по східному нашому кордону, створили буферну зону з особливим режимом. Причому створили її не на території ЛНР і ДНР, а на території саме Ростовської області. Це велика 5-кілометрова буферна зона з особливим правовим режимом. Аби в'їхати туди із ДНР і ЛНР, треба запрошувати офіційний дозвіл за тиждень до в керуючих органів Ростовської області. Тобто, бачите, буферні зони, виходить, можна створювати і безпосередньо на території своєї країни. Не треба пхати носа до нашої. Ну, це хороша, наприклад, ініціатива, але, бачите, ми знову ж таки можемо чітко підкреслити, що навіть попри анексію наших територій, в самій Росії до цих територій відносяться, ну, як до анексованих, не як там ісконно русських, так, як от було це раніше. Тому що, ну, буферних зон, ну, по великому рахунку, я ще розумію, наприклад, в'їзд, ну, там може бути така вся історія. А коли вже все-таки виїзд, ну, там, очевидно, є декілька аспектів. Це все-таки контроль для того, щоб російські окупанти масово не втікали зони бойових дій. Така історія також має місце. Ну і, очевидно, знову ж таки, можемо підкреслити в тому, що це також відношення до, одна справа пропаганда, одна відношення до цих територій, як воно є. З другої сторони, в принципі, нічого дивного, тобто наші окуповані території, це використовується як плацдарм додатковий, так як і люди, які проживають на території окупованих, також використовуються як біоресурс для того, щоб здійснювати і подальшу агресію проти України і про спроби, відповідно, захопити наші побільше наших територій. Ну, але це вже скільки? Вже майже тиждень ця буферна зона існує. Ну, якось запустили вони цей процес, але якогось там резонансу навіть в російських медіа поки що там не застало.
Ну, як сам факт, цікава історія, як на мене. Пане Олександре, минулого тижня, прикінець, очільник Росії Путін прилітав з візитом до Білорусі, обговорювали з білоруським диктатором Лукашенком питання безпеки, там участі білоруської сторони в навчаннях із нестратегічною ядерною зброєю, а також туди прилітав і міністр оборони Російської Федерації, і навіть оця історія, з якою шуміла вся преса, борт Януковича. Чого там Януковичу робити, взагалі не зрозуміло, але якщо сукупні ці факти скласти в одну легенду, то багато хто уже починає робити прогноз на те, що з боку Білорусі, ймовірно, може бути підготовлена ще одна атака на Київ, а Лукашенко в даному сценарії буде всього лише заручником. Хоче, не хоче, а буде змушений підкоритися рішенню свого сюзерена, умовно кажучи. Як ви бачите ситуацію з Білоруссю і цим візитом? Те, що Білорусь є окупована і звідти є потенційна загроза завжди, ну, тут, я думаю, в нас таємниць і якихось несподіванок бути не може. З 2022 року ми оцінюємо кордони Білорусі як потенційну загрозу. Звідси постійно йдуть підготовки, мінування полей, тобто формування фортифікаційних споруд, наскільки я володію інформацією. Тому потенційно до ударів, тобто до можливості вторгнення з боку Білорусі, я думаю, що ми готові. Тому що там не така вже і велика ділянка, звідки можна, в принципі, потенційно наступати, про що навіть сам Лукашенко заявляє неодноразово. Другий аспект – це дійсно підтримка в напрузі Україну. Знову ж таки, наші ресурси, наші сили. Ну, очевидно, так? І тут третя складова, яку потрібно також не забувати, потенційні можливості наносити удари по наших об'єктах, інфраструктурі, також з боку Білорусі. Це теж один з таких ключових моментів, які не треба забувати. Ну і факт спільного навчання, точніше, давайте так, використання або потенційне використання, загроза використання тактичної ядерної зброї з території Білорусі – це підняття ставок, в першу чергу, перед країнами НАТО. Тому що на території Росії і на території Білорусі, знову ж таки, проводять навчання саме російська ядерна зброя. І тут я би просто-напросто сьогодні би це оцінював в такій цій частині. Ну, чи буде це ближчим часом вторгнення? Ну, важко мені сказати, я точно не буду зараз гадати на кави гущі, але як потенційну загрозу, ми, поки буде йти оця війна, ми повинні абсолютно цю всю історію просто мати на контролі, мати на увазі. А як розцінювати бажання Російської Федерації в односторонньому порядку демаркувати кордони у Балтійському морі і оце зняття буїв, які розподіляють кордон на річці Нарва? Уже Європейський Союз від Росії очікує пояснень щодо цього зняття на естонсько-російському кордоні і вимагає негайно повернути ці бої на місце, аби не виникало різних проблем на цій промаркованій умовно зоні. Що це за вид провокації і чи може він перерости у щось серйозне, чи тут Росія просто вчергове тисне гібридно? Давайте ми з вами згадаємо перші прецеденти, коли країна НАТО почала провалювати іспити. Я маю на увазі, коли залетіла перша ракета на територію Польщі, нуль реакції. Спочатку була реакція, що це українська ракета, ок. Друга ракета, так. Тепер, ну, я ще тоді казав, що Росія буде здійснювати кожен раз все більше і більше провокації до того моменту, поки не отримає по зубах, поки не пересіче червону лінію. От наступний крок. Сьогодні бої зняли. Завтра російський воєнний корабель чи ще якийсь об'єкт плавательний може зайти випадково на акваторію тої чи іншої країни, подивляться, ну, грубо кажучи, на ту чи іншу реакцію. Можливо, там почнуть базуватись. Без оголошення попередження в територіальних водах можуть проводити навчання. Ну, якщо країни НАТО будуть далі, оце навіть використовуючи Європейський Союз, ми вимагаємо повернути, і, слухайте, ну, вже цілком зрозуміло, що поки гопнік, поки терорист не отримує по зубам, жодна заява і декларація, ну, не має сенсу. Ну, для кого вона розрахована? В принципі, ну, в стратегічних інститутах моделювання в Росії
давним-давно це все прорахували. І зараз просто дивляться, реакція прорахована і можна рухатись далі, значить будуть рухатись далі. Ну, мені здається, що от така історія і плюс суботній терористичний акт, черговий акт, до якого ми вже починаємо звикати, в місті Харкові, і мене, чесно кажучи, дуже бентежить реакція світу. Якась вона в'яла. Ну, тобто в новинах воно потрапило, на перші шпальти потрапило, але не було оголошено, наприклад, Радбез ООН не зібрався з цього приводу, так? Ну, не було якихось консультацій з боку НАТО, навіть просто-напросто після тих, як бої зняли, наприклад, що будемо робити? Ну, рішення має бути для того, щоб провокації зупинялися. Зараз НАТО має зараз, от навіть використовуючи країна НАТО, використовуючи навіть оцю платформу, яка відбудеться, я маю на увазі формулу миру, яка відбудеться в червні цього року, мають дійти до одного чіткого консенсусного рішення, що має бути сьогодні, принаймні ближчих місяців, НАТО має перейти з формату стримування у формат запобігання –